Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді в нас практичний та функціональний міський рюкзак від Osprey. Це модель Nebula і це оновлена її версія 2021 року. В першу чергу кидаються в очі деякі зміни у дизайні. Рюкзак став охайнішим і отримав аж 6 нових кольорів. Перейдемо до деталей і почнемо зі спинки. А спинка тут AirScape. Якщо простіше, то основа утворена з пластини з рельєфними вставками спіни. І це все обтягнуто сіткою. Така конструкція забезпечить хорошу вентиляцію. Лямки рюкзака м'які та досить масивні. З внутрішньої сторони вкриті сітчастим матеріалом для кращої вентиляції. На лямках ми бачимо грудну стяжку з фастексом, додаткова функція якого – свисток. У рюкзака є легкий стегновий пояс у вигляді стропи, який за потреби можна від'єднати. У верхній частині, як і в багатьох рюкзаків, є ручка. Вона тут міцна і надійна, при цьому охайно виглядає. З боків рюкзака є по дві компресійні стропи з кожного боку. Верхні стропи можна сховати, якщо в них немає потреби. Рюкзак має три зовнішні кишені з еластичної сітки, дві бокові кишені, а також одну велику фронтальну. Далі по відділенням, їх тут три. Перше відділення всередині має три невеличкі кишені для різних дрібниць, а також карабінчик для ключів. Наступне відділення, воно ж найбільше, має всередині ближче до спинки кишеню, куди можна покласти, наприклад, якісь аркуші. З протилежної сторони є кишенька на блискавці для всіляких дрібниць. Між цими двома відділеннями зверху розмістилась неглибока кишеня для окулярів або телефону. Останнє відділення призначено для ноутбуку. Моделі Nebula воно дуже цікаво виконано, адже його можна повністю розкрити. Окрема кишеня під ноут має потовщені м'які стінки, а також вона розміщена на деякій відстані від дна рюкзака, щоб ви ненароком не пошкодили ваш пристрій, коли будете ставити рюкзак на підлогу. З протилежної сторони є ще одна м'яка кишеня, наприклад, для планшету. Якщо ви плануєте використовувати ваш рюкзак з питною системою, зверху є вихід для трубки, а на лямках – петельки. Далі трохи технічних характеристик. Osprey Nebula – це якісний універсальний рюкзак, який поєднав в собі надійність, високий рівень організації простору і комфорт при використанні. Посилання на нього ми обов'язково залишимо під відео, придбати рюкзак, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі!